І з'являються в соціальних мережах, пишуть дописувачі, принаймні так, що дійство відбувається у Дагестані. Там вийшли на акцію протесту після того, як призвали трохи більше сотні місцевих чоловіків, там чиїсь брати, чиїсь сини і тому подібне. І от якраз таки вийшли на таку масову акцію, враховуючи, що поліція навіть відкрила вогонь у повітря. Тобто це такий серйозний попереджувальний крок з їхнього боку. На ваш погляд, чи вплине це якось загалом на ситуацію в Російській Федерації, і чи вдасться таким способом так вберегти своїх чоловіків, синів від поїздки на фронт України? Ні, я думаю, що хіба ще в деяких етнічних республіках, де немає пієтету до росіян, ну я в першу чергу сказав би, що це республіка Тива, де етнобільшість 90% це тивинці, і їх будуть призивати теж в масовому порядку. Російська глибинка стерпить і піде, піджавши плечі. Тут який нюанс? Дуже цікавий. Вони ж дали рознарядку по регіонам у відповідності до не кількості, скажімо, чоловічого населення або всього населення, а тільки у відповідності, у відсотках до кількості того, що числиться в військоматах як призивники, які мають так звані ВУЗ, воїнська учебна спеціальність. Так і виходить парадокс, що, скажімо, на 1000 чоловіків в Москві це призвуть 5, в Дагестані там 15, а в якомусь Цюрюпінському районі або там, Заможайському районі Російської Федерації 25. Чому так вийшло? Тому що в 90-ті, от уявіть собі, що є там якийсь мужик там 72-го року народження, йому цього року 50 виповнюється. Він якраз молоденьким був, коли була перша чеченська війна, і всі москвичі відмазались. Ну, тоді за корупцію, за бабки там, відмазатися можна бабки або воєнкому, або гроші лікарю, який ставить там, що у вас якась грижа там чи апендицит. Неважливо. От, і вони не пішли. Відповідно, не набули воїнської учебної спеціальності. Потім уявімо собі хлопця 82-го року народження. Він якраз попав на другу чеченську війну, да? Йому зараз сороковник. І теж активніше всіх призивали якраз російську глибинку, де відмазатися не можна. Тому що в великих містах, десь просто переїхав там з однієї вулиці на другу, да? І тебе на квартирі у мами, у своїх батьків, де ти прописаний, не зловлять. Там і женився, і живи собі просто ніколи не заходь там, поки не виповниться 28 років, на свою квартиру, де ти прописаний. От, плюс же ж спочатку студент там до 22, до 23 років, а потім 4-5 років відкосили і все. І вузів нема. А в райцентрі якраз студенти пішли мало, в основному в ПТУ, ніхто відкосити не міг. І тоді виходить, що на 1000 населення в Заможайській, в якомусь там, в Пермському краї, на 1000 чоловік оці в воїнській учебній спеціальності мають 100, а в Москві на 1000 чоловік мають 10. І виходить, знову провінція буде воювати за Москву. Дагестанців призивати почали після Другої чеченської війни активно. Тобто хлопців там, які вже якогось там 90-го року, от їх в 2010-му призивають, їм зараз по 30-32. Це самий кращий контингент. Їх призивали під час чеченської війни, там теж комусь минулося. Да? І от 30-річних тепер дагестанців, які мають вуса і призивають, у яких дітки ж зараз малі. І оцей парадокс ми наблюдаємо. Но в якомусь Заможайське там ніхто в райцентрі не вийде, у них немає того духу. А тут етнічний склад в селі, наприклад, одні, там в дагестанців багато там мікроетносів, от всі односельці, всі одного етноса, всі десь це, і в великому селі, ви уявіть, призивають зразу 100 чоловік, і вони розуміють, що 50 із них назад не повернеться. 50. І там, тобто 50-50, мамки не хочуть гадати.
От, і тому маємо таку ситуацію. Але й маємо цей парадокс, про який треба русським розказувати, що опять дагестанці і російська глибинка буде воювати замість Москви, Пітера, ну, Новосибірська, Воронежа, допустимо. Все. Расчет окончен. Так, справді, досить цікавою видається ситуація довкола цієї всієї мобілізації. Ми навіть бачили, що для цієї так званої СВО здебільшого призивали, як ви кажете, саме жителів із глубинки Росії, десь там від з Москви, там з Петербурга. Там було, ну, буквально одиниці, можливо, якась одна-дві бригади з цієї території. І умовно, якщо десь в глубинці, там на кладовищі місцевому, там, я не знаю, 400, 500, 600 прапорів і свіжих могил російських солдатів, то умовно в тій самій Москві не так вже і помітні ці втрати, про які говорять. А Генштаб ЗСУ повідомляє, що вже за 50 тисяч давно перевалила кількість ліквідованих російських солдатів. Цікаво наступне. Кадиров, він заявив про те, що, мовляв би, то на цій мобілізації я не дам вам нікого, тому що ми вже взяли достатньо цієї участі. І зараз, коли Путіну потрібна якась підтримка, він якось, ну, не скажу, що злився, так, але якось дуже все-таки обережно почав підходити до цього питання. Чи справді Кадиров вже перевиконав ось цю вимогу Путіна? Він називав там цифру, що на 200%, чи, можливо, і більше-менше, не беруся казати точно. Утім, факт залишається в тому, що Кадиров зараз не хоче давати своїх людей до цієї мобілізації. Чому? Ну, в Україні про таких, як Кадиров, кажуть, дурний зате хитрий. Кадиров дійсно вони дали, і тут він, ну, не лукавить, але в першу чергу Кадиров зараз заграє своїм суспільством. Перше, він сказав, що не будуть відправляти тих, у кого один син. А ви розумієте, на Кавказі скільки б не було дочок, вважається, що син тільки, то дочки не все, да? І якщо може там у якогось батька 5 дочок, але один син, то все, його типа забирати не будуть, то що він один син в сім'ї. А один син це важливо. Але багато хто кажуть, окей, а в кого два сини? Ну, один уже воює. Ну, вважається, що два, значить, другого теж можна забирати, розумієте? І то тобто, не повернуться до мамки двоє синів. От, і тому там теж пішла буза. І Кадиров дає заднього, але все одно потихеньку, це ж, ну, одне, Кадиров вже ж протилежні речі говорить. З одного боку, він там весь такий войовничий, такий, ми зараз всім підемо і там всім наваляємо. От, вони ж тіктокери в основному, да, там вони воюють з телефонами в руках, а не з автоматами. Але, тим не менш, з Чечні будуть призивати, але будуть призивати дійсно вибірково, тому що ну, тут буде Кадиров мітатися між побажаннями Путіна, він все-таки там особистий васалітет, да? І Чечня найбільш дотаційний регіон, щоб ми знали. А з іншого боку буде загравати своїм суспільством. Тобто він сьогодні буде кричати, всіх побідім, всіх, ось зараз я ще один полк направлю, і ми всіх уб'ємо. А з іншого боку, да, і третє ще, от з іншого боку він там буде загравати суспільством. І з третього, він готовий відправляти, але свої національні формування, тобто не віддавати їх в загальну кучу там воєнкоматів, щоб їх там вместе з краснодарцями відправляли, там з ростовчанами, там чи ще з кимось, розумієте, де там цей, ну, південний ростовський так званий округ військовий, а щоб тільки це були особисті його формування, а це формування все-таки не збройні, а це Росгвардія, це тил, це, ну, я не скажу, що прям це там заградотряди, да, в сталінському розумінні, але це блокпости, це охорона там штабів, це навіть ближній тил, але це тил. От, ми розуміємо, що зараз і в тилу можуть навалять. Ви охороняєте штаб, в штаб прилетів Хаймерс і все там. Ви охороняєте склад, в склад прилетів Хаймерс і все. І, тобто росіяни зараз можуть загинути там, ну, грубо кажуть, там до 50 кілометрів вглиб. Ніхто не гарантує їм безпеки. Але все одно в окопах загинути можна швидше, ніж в тилу.